От чекайте, дивіться, от ви зараз все так окреслили, що начебто дійсно це підлягає під поняття терористичний акт. На цьому теж робили акцент наші правоохоронці. Якщо терористичний акт, то звісно тут можуть бути зацікавлені закордонні спецслужби. Олександре, чи не бачите мотивацію, якщо залякати, то кого? Невже самого пана Зеленського? Давайте подивимося на схожі ситуації, які відбувалися в Україні. Я не криміналіст, але я пам'ятаю нещодавно, підірвали машину з нашими МЧСниками в Дніпрі. І там завжди, крім цих версій, які були названі, чи пояснення, завжди була названа версія особистих стосунків. Коли людина займається бізнесом, а шофір займається бізнесом, завжди говорять, що це може бути пов'язано з бізнесом. І якби я почув, що це його пов'язано з його діяльністю в офісі президента, або з його бізнесовими справами, або це пов'язано з особистими проблемами, я б до цього поставився, ну, скажімо, прихильно. Тому що це було б схоже на правду, це весь спектр, який тільки можливий. Коли ми говоримо про другу версію, яка була озвучена, це версія, яку озвучив Зеленський. Він же в своєму відосіку озвучив цю версію, що це йому привіт передали. Таким чином, можна сказати, що вже на цьому етапі ми бачимо тиск на слідство з боку президента, який озвучив версію, яку вже тепер розглядають як одну з основних версій. Дуже цікаво, коли президент, перебуваючи в Сполучених Штатах, має якусь особливу інформацію, якою, я так розумію, він вже може поділився з поліцією, але він називає головною версією це йому привіт. Тобто тиск на нього, як на президента. Відповідно, я пригадую зразу його виступ на прес-конференції, пов'язану з Шереметом, коли він висловив теж свою позицію в підтримку того, що Ріфмайстер і інші, вони причетні до цього злочину. Як це змінило всю ситуацію в цьому розслідуванні, коли поліція і слідчі повинні були з одного боку розслідування вести, а з іншого ж боку не можна вийти за рамки дії президента. І оце, як на мене, сьогодні найбільша проблема. Чи може бути те, що сказав Клімкін, що це запуск ситуації, пов'язаної з тим, щоб нагнітати ситуацію в країні? Ну, да, Росія так і робила. Ви пам'ятаєте, будинки підривали, теракти проводили, а потім на основі цих терактів вводили певні умови і залякували людей, і люди погоджувались на те, що має бути диктатор, який буде все контролювати. Але, як на мене, тут же не можу не погодити з Клімкіним, що Шефір не та особа, навколо якої будуть зібрані великі симпатії українського народу, який скаже, бачите, яка хороша людина, її обстріляла. Всі будуть думати, а що ж це таке сталося? Ми читали дуже багато, що він підтримує стосунки з олігархами. Він є переговорником з боку олігархів, ми про це бачили багато сюжетів. Ми знаємо, що він був проти закону про олігархів, і про це теж писали. Ми знаємо, що він пересварився з головою Офісу президента, і теж ми про це читали. Тобто виходить так, що він був дуже незручний, і про це дуже багато писали. Його вже майже не звільнили ледве звідти, і тут його обстріляли. І ти починаєш думати, а раптом це інсинуація чи інсинування... І просто подумала, кого не жалко, а думають, а давайте оцього. Тобто отак це видається з того, що дивишся по телевізору.